Погуляє з собакою. Таку акцію запровадили зоозахисники у Черкасах. Усім охочим пропонують провести вихідні з користю – вигуляти тварин з міського притулку. Нині там більше 150 собак, серед яких є евакуйовані з зон активних бойових дій. Голосно мешканці черкаського притулку зустрічають відвідувачів. Неначе відчувають, що з ними зараз гулятимуть. Спочатку короткий інструктаж. Ми видаємо повідочки, ми виводимо собачку. Тобто в вольєр ніхто сам не заходить і не заводить. Ми самі їх забираємо, самі вам видаємо. Далі волонтери знайомлять відвідувачів з тваринами. Це хлопчик, звати його Рижик, а це Фроська. Це дівчинка. Вони нас переселенці, вони з Херсону. Їхня нам не дуже відома. Вони попали під евакуацію і опинилися так у нас. Після цього довільна програма із обіймами, іграми і пробіжками. Владислав прийшов до притулку з друзями. У нього є маленька собачка. Втім, хлопець вирішив допомогти і тим, хто поки не знайшов турботливого власника. Мені важливо було підняти настрій собі, моїм друзям, також собачкам, тому що їх тут дуже багато, їм потрібна прогулочка. Микита – частий гість у черкаському притулку. Колись прийшов відвідати собаки, тепер не уявляє своїх вихідних без візиту до чотирилапих. З цього, каже, користь і тваринам, і людям. Вони надихають, надають енергії, заряджають гарним настроєм і допомагають мені трошки відновлюватись після аварії. У черкаському притулку мешкає 150 тварин. Серед них є кілька евакуйованих собак. Ляклива Зіта потрапила до Черкас з Курахового. І сьогодні із нею гуляє дівчина-переселенка. По ній видно, що вона пережила. Видно, що вона пережила. Якісь звуки, щось десь гримнуло, і вона падає на землю. Вона пам'ятає, це неможливо забути. Враження хороші, але до сліз. Хочеться, щоб більше людей ходило, приділяло увагу. А Зіту візьму до себе. Чим зможу, тим буду її забезпечувати. Окремо у притулку є й прогулянковий майданчик для цуценят. До спілкування з людьми собак тут привчають з найменшого віку. Так у них більше шансів знайти родину. Ми намагаємося соціалізувати всіх собак, а також соціалізувати їх один до одного. Тобто вони як в соціумі собі подібними спілкуються. І це дуже гарно, бо з маличку в них тоді немає зооагресії на інших собак. Погуляти із собаками у черкаський притулок запрошують усіх охочих, що вихідних, за попереднім записом. Ірина Васюра, Денис Кононенко, подробиці, телеканал «Інтер», марафон. Єдині новини.